Основний ініціатор та організатор молодіжної акції – Дмитро Благий, вихованець театру поезії «Орфей». Останні події в Україні змусили юнака прийти до рішучих дій. На захист рідної мови коломиянин з однодумцями став українським словом. Акцію назвали відповідно – «Словослав'я». Зараз найбільш підходящий момент, щоб сказати, що ми будемо говорити рідною мовою, ми будемо говорити українською мовою. І мене підтримують у Львові, є багато у Львові також сподвижців української мови, які здатні захистити власну мову. І я вирішив знайти таких самих людей в Коломиї. Разом з фондом «Заради добра» ми подумали, що варто зробити просто таку більш масштабну акцію. На початку літературний марафон планувався як вечір власної поезії, розповідає Дмитро. Та до його ідеї почала долучатись небайдужа молодь, яка не лише декламує чи пише вірші. Ініціативу юнака підтримали юні таланти, які співають та танцюють, виключно українське чи під українську музику. Виступали школярі та студенти Коломийщини. На фоні синьо-жовтого стягу лунали визначні слова визначних людей. Хто ж натягнув такі скажені струни на цю таку струнку віолончель, що її футляр усіп у черзі труни вготованих для музики ночей? І щось мені таке велить збіліти в гнів до сотого коліна. І щось мені таке болить, що це і є, напевно, Україна. Українська мова – це мова, яка нам передавалася. Нам розказували, що українська мова, я не пам'ятаю, чи друге, чи третє місце зайняла. Усі мови бралися і робилися рейтинг найспівучіших мов. Україна зайняла друге чи третє місце. Я вважаю, що ми маємо бути націоналістами і маємо розмовляти тільки нашою мовою. Поважним гостем заходу став засновник та незмінний керівник театру поезії «Орфей» Сергій Козлов. За національністю – корінний росіянин. Сергій Іванович народився на Уралі та з 48-го року проживає в Коломиї, тому без вагань вважає себе українцем по духу. Подібні заходи оцінює та завжди відвідує. Я все життя живу на Україні і тому своє призначення, свої орієнтири суспільні, свої боги, всі ідеали, так мовити, я виходжу з одного. Я в першу чергу не росіян, я в першу чергу громадянин України. Акцію на підтримку рідної мови підкреслювали не лише українські вірші чи пісні. Учасники заходу вчергове довели, що вони українська нація своїми вишиванками.